Вона має 3 синів, дочку, 6 онуків, стільки ж правнуків і 2 праправнуки. Сьогодні вони святкують особливий день. Пані Марії виповнилося 100 років. Щороку збираються. От місяць мені день народження, всі мої сини. Ну, дочка зараз далеко в Харкові. Привітати пані Марію приїхали майже 20 родичів, серед них і правнучка. Юлія згадує, в цьому будинку разом із бабусею провела все дитинство. Ну, мене бабушка навчила їсти чорний хліб, обов'язково круглий, тому що другий не підходить, другий вже не такий вкусний. З домашньою олією, із приправою або соліка, із перцем. Пані Марія все життя – опора для сім'ї. На свій вік вона виховала не одне покоління. Мабуть, це саме найважливіша людина після моїх батьків в моєму житті. Вона мене воспитала. Пані Марія під час Другої світової потрапила до німецького полону. Там зустріла своє кохання. Син Микола розповідає, відтоді й почалася історія великої родини. Працювали на заводі, на Сіменці. Виробляли виключателі для світла. Ну і там голодовочка була, то Іван Ігнатович ходив до німців, випрашував там то капуста, то там, ну таке, щоб було. Та з тих тяжких часів лишилися лише фотографії. Там теж німці такі були, в лагер був у нас такий, фабрика. Ми робили, випускали рецепти, все оце. А ми обчищали його, ну, до ума вже доводили. Оце ще з Германії відтіля, мого чоловіка, друзя. У свої 100 років пані Марія ще порається на городі, виховує онуків, любить жартувати та полюбляє командувати. У цьому і є секрет довголіття, вважає іменинниця та її рідні. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».